Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков категорично спростував інформацію про те, що президент Росії Володимир Путін створив спеціальну групу, яка у перші дні російського вторгнення в Україну збиралася вбити президента України Володимира Зеленського. От у що я не вірю, так це у спростування Пісковим факту того, що російські спецслужби та спеціальні найманці хотіли знищити легітимного президента України. Адже в цьому є очевидна політична логіка. Якщо Кремль збирався на початку так званої спецоперації Росії проти України змінити легітимну українську владу на групу маріонеток, ймовірно, на чолі із колишнім президентом України Віктором Януковичем, і оголосити Януковича легітимним президентом України, для чого вже готувався відповідний правовий ґрунт, то в цій ситуації, звичайно, було потрібно зробити все можливе, щоб людина, яка була справжнім президентом України і за яку проголосувала більшість українських виборців на останніх виборах очільника держави, просто була знищена, і щоб будь-який інший чиновник з лав легітимної влади мав набагато менше можливостей претендувати на посаду легітимного президента України, ніж знищений росіянами Володимир Зеленський, скажімо, спікер Верховної Ради або його заступники. А от легітимний Віктор Янукович з точки зору Володимира Путіна та й усього політичного і воєнного керівництва Російської Федерації мав бути ідеальною перехідною постаттю для того, щоб забезпечити такі президентські вибори, під час яких новим президентом України могла б бути обрана у лапках приємна для Володимира Путіна постать. Звичайно, найшвидше це був би Віктор Медведчук, якого Володимир Путін вважав найкращою кандидатурою на посаду президента України, починаючи мало не з 2004 року. І вже тоді у кремлівських кулуарах я чув, що рано чи пізно Володимир Путін зробить Віктора Медведчука президентом України, бо таке рішення є остаточним і ніякий український народ цьому не зможе завадити. Як бачимо, і в цій ситуації Володимир Путін прорахувався. Однак це не зменшує його бажання знищувати народ, якому він мститься за свою поразку в Україні. За те, що український народ не вийшов із квітами зустрічати своїх так званих визволителів. За те, що провалився в план вбивства легітимного українського президента і появи маріонетки, яка б з радістю виконала всі забаганки злочинного Володимира Путіна. І, звичайно, ми під час сьогоднішньої другої вже за тиждень масованої атаки росіян на українську інфраструктуру побачили, наскільки затятим у своєму бажанні воювати із жінками і дітьми є Володимир Путін. Сьогодні досить важкий день для багатьох українських міст, для Запоріжжя, для Харкова, для Києва, для Дніпра. Довелося навіть зупинити метрополітен і у Києві, і у Харкові, і у Дніпрі, які тепер використовуються як бомбосховище. Зараз йде наполеглива робота по відновленню української критичної інфраструктури. І є абсолютно очевидним, що російська армія не залишить своїх спроб продовжувати це знищення. До речі, я думаю, що сигналом того, що Володимир Путін від війни армії переходить до війни проти мирного населення, стала якраз поява на чолі російських окупаційних військ на нашій території генерала Сергія Соровикіна, який зажив недоброї слави саме масовими бомбардуваннями житлових кварталів міст у Сирії. Саме там Сергій Соровикін довів, що російська армія виграє саме тоді, коли вбиває жінок і дітей, що російські солдати мають використовуватися саме для людиноненависницьких дій во славу Російської Федерації та її хижого президента. Ця близькосхідна тактика тепер використовується президентом Російської Федерації під час війни з Україною, яка є, поза сумнівом, набагато більш принциповим для нього аспектом здобуття величі і боротьби з цивілізованим світом, ніж сирійська війна.
Однак це не означає, що дії Володимира Путіна будуть підтримуватися навіть тими, на допомогу кого він розраховує у своїй політиці. Стало відомо про розмову між президентом Росії і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Вже після того, як традиційний саміт Росія-Індія був скасований саме за ініціативою індійської сторони. Прем'єр-міністр Індії вирішив не зустрічатися у двосторонньому форматі з президентом Російської Федерації після того, як Володимир Путін не почув його застереження під час саміту Шанхайської організації співробітництва у Самарканді. Тоді очільник індійського уряду публічно сказав президенту Російської Федерації про те, що продовження війни в Україні суперечить інтересам міжнародної безпеки, що сьогодні у людства абсолютно інші виклики і що потрібно припиняти воєнні дії, які Володимир Путін розпочав на українській землі у лютому 2022 року. Володимир Путін не погодився із логікою свого індійського колеги і публічно заперечив уявлення на рівні моді про свої перманентні злочини. Під час телефонної розмови відбулося таке ж нерозуміння між двома лідерами. Прем'єр-міністр Індії знову закликав до перемовин і дипломатичного рішення конфлікту, підкреслив, що продовження воєнних дій є несприятним для кожної країни, яка сподівається на безпеку у сучасному світі. Володимир Путін нічого реального не відповів на слова очільника індійського уряду, а натомість, за словами прес-служби Кремля, надав Нарендрі Моді фундаментальне бачення причин конфлікту в Україні. Таким чином можна собі уявити, що російський президент чергового разу повторив байки про те, що це не Росія погрожує Україні, частину території якої вона окупувала вже 2014 року, а Україна, немовби, погрожує Росії, тому що, по-перше, збирається звільнити свої території від російської окупації. Немає ніякого значення, що ці території знаходяться тепер в російській жалюгідній конституції. А по-друге, тому що хоче вступити до Північно-Атлантичного Союзу, щоб таким чином убезпечити себе у майбутньому від нових атак з боку Російської Федерації і попередити російських загарбників, що в разі, якщо буде якась нова війна проти України, Росії доведеться мати справу з опором усього цивілізованого світу, який у випадку нашого вступу до НАТО буде не просто допомагати нам зброєю, як зараз, але й буде активним учасником боротьби по знищенню російського воєнного потенціалу, по знищенню якнайога більшої кількості живої сили і техніки зухвалого противника. Ну і ніяких погроз тут немає. Тут є очевидне тяжіння України до безпеки. Однак, як бачимо, і зараз це Володимир Путін не збирається звертати жодної уваги на попередження своїх партнерів, навіть тих, з якими Росія ще має реальне економічне співробітництво. А це означає, що розраховувати на те, що найближчим часом російський президент погодиться на дипломатичне вирішення цієї війни, яку він розпочав проти України, не варто. Володимир Путін вже настроївся на довгий тяжкий конфлікт проти ворожої держави, яку він хотів би знищити. Але я абсолютно впевнений, що українські збройні сили зроблять все можливе, щоб і ці плани російського президента зазнали краху, і щоб рано чи пізно і сам Володимир Путін, і російське політичне і воєнне керівництво, і російське народ, який палко підтримує шовіністичні забобони своєї влади, переконаються в тому, що Україна їм не по зубах і змушені будуть залишити чужу територію із ганьбою і неславою, в якій будуть жити наступні генерації шовіністично налаштованих громадян Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!